Розпочати тотальну гібридну війну, але до повноцінної не вистачить у Путіна спроможності і кишка тонка. Немає ані наміру, ані можливості. В НАТО не вірять у напад Росії на країни Альянсу. Наразі Росія не має ні наміру, ні можливості напасти на жодну з країн НАТО, зазначив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане. Водночас, за словами Джоане, Росія веде глобальну гібридну війну по всьому світу, атакуючи такими методами і країни Альянсу. Розуміючи це, НАТО перебудовується, перетрансформовується відповідно до нових безпекових викликів. Зараз Росія не має ні наміру, ні можливості військово атакувати будь-яку країну НАТО. Але проти Альянсу розв'язана тотальна гібридна війна. Ми бачимо кібератаки, дезінформацію, гібридну війну, диверсії, акти насильства і вбивства. Зараз відбувається поєднання криз технологічних і суспільних трансформацій безпрецедентної складності. Тому я можу сказати одне – дякувати Богу, що ми в НАТО. Сьогодні НАТО перебуває у процесі адаптації та трансформації, як ніколи раніше за останні десятиліття, в тому числі в оборонних планах та шляхом збільшення військового виробництва. Ми б теж уже хотіли подякувати Богу і всім, що ми в НАТО, але ми на цьому шляху. Раніше в НАТО заявили, що глибоко стурбовані нещодавніми гібридними атаками Росії, які зачепили Чехію, Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Польщу, Великобританію. Пам'ятаєте, Financial Times писало про те, що Росія проводить такі теракти, провокації, і ба більше, і далі засилає своїх агентів, і планує поширювати це і крокувати терористичними кроками просторами Європи. Ці інциденти є частиною інтенсифікованої кампанії діяльності, яку Росія продовжує здійснювати в Євроатлантичному регіоні. Сюди входять диверсії, акти насильства, кібер- і електронне втручання, кампанії з дезінформації та інші гібридні операції. Члени НАТО висловлюють глибоку стурбованість гібридними діями Росії, які становлять загрозу безпеці Альянсу, йдеться в заяві. Я нагадаю, в січні голова військового комітету НАТО, нідерландський адмірал Роб Бауер заявив, що Альянс потребує трансформації підходу до ведення війни. Згодом він додав, Захід повинен готуватися до всеосяжної війни з Росією. Провокації і ось такі гібридні атаки і теракти Росія без кінця хоче організувати і на нашій території, але, як бачимо, їм нічого не вдається. Тільки ми дізналися, що було затримано двох щурів, співробітників УДО, керівника якої вже звільнено у служби державної охорони, управління, які планували готувати замахи на Зеленського, Малюка, Буданова, інших високопоставлених чиновників і працювали на Російську Федерацію, такі засланці. Як сьогодні ми отримаємо інформацію від нашої спецслужби України, від Служби Божої, від СБУ про те, що Росія, звісно, невероятно на факт, вони ж скрепні на всю голову, планувала теракти в Києві на 9 травня. Але Служба безпеки України запобігла і тут провокаціям зі сторони російського народу. Народцю. Російське ГРУ планувало провести теракти у Києві на 9 травня. Служба безпеки України запобігла таким провокаціям, повідомляє про це РБК «Україна» з посиланням на коментар речника Служби безпеки Артема Дегтяренка. Як зауважує Артем, за плануванням терактів стояло головне розвідувальне управління Росії, більш відоме як ГРУ. СБУ спрацювала на випередження, виконавців теракту затримано на гарячому. Також зібрано доказову базу, яка беззаперечно підтверджує російський слід, зазначив Дегтяренко. СБУ обіцяє повідомити деталі спецоперації згодом. Ми на це будемо чекати і повідомляти неодмінно упродовж нашого інформаційного дня на 24-му, який триває. Нагадаю, що це далеко не перша провокація, а 1001-ша, яку намагається російський режим вчинити в Україні, в столиці, по інших регіонах. Також нагадаю, що от буквально на днях спецслужби наші повідомили про затримання двох співробітників УДО, про що я згадувала, які готували напади і замахи на Зеленського, на Малюка, на Буданова. Але якраз всі ці наші структури і працюють злагоджено та спільно, аби запобігати таким провокаціям, таким терактам, аби виявляти тих, хто ще думає, що робота на злочинний, кривавий кремлівський, російський режим принесе їм в цьому житті якесь щастя чи гроші. Ні, не встигнуть ані заплатити, ані наказ дати, бо ми все виявляємо і всюди відпрацьовуємо.